В День захисників та захисниць України в Яблуневому садку студенти та викладачі Поліського національного університету розпочали збір яблук. Співорганізаторка акції Тетяна Бойко прийшла збирати яблука разом з сином. Вона говорить, що планують зібрати до 5 тонн. Гроші від продажу перерахують на потреби Збройних сил України. Ми хочемо спочатку зробити діло, а потім з викладачами, зі студентами порадитись, чи це буде фонд до притули, чи це буде адресна допомога. Тобто будемо вирішувати це все колективом і способом голосування. В такий світлий день, в такий святковий день зробити благу справу, зробити малесенький крок до перемоги. Якщо ми будемо робити кожен день по маленькому кроку, а кожна людина, і так нас мільйони, це мільйони кроків в день, це буде нас наближати до перемоги. Я допомагаю мамі збирати яблука для наших військових. Благодійну акцію «Збери яблука, допоможи Збройним силам України» проводять вперше. Організатори – викладачі та студенти Поліського національного університету. Максим Костенко, Віталій Корнієнко та Олександр Щербіцький навчаються на дистанційній формі. У перерві між лекціями вони прийшли допомогти своїм товаришам. Я хочу внести свою частинку в загальні справи допомоги військовим. Поки вони боронять нашу Україну, так як я поки не можу їм ніяк допомогти там, то я краще допоможу їм тут, хоча б грошима. Вони нас захищають, що ми тут всі цілі, здорові. Хотілося, щоб вони всі повернулися живими і цілими. Головне, щоб були здорові. 40 ящиків яблук сьогодні передали військовим, які лікуються у шпиталях області. Слава Україні! Героям слава! Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.